художній камерний оркестр культури Львова, художник керівник і головний диригент оркестру Сергій Бурко, керівник концертмейстер оркестру Володимир Дуда. Сьогодні разом з оркестром «Віртуоз Львова» виступить відомий польський піаніст і дуже добрий друг, творчий друг оркестру «Віртуоз Львова». Сьогодні на сцені Львівської філармонії вже не вперше у Львові виступатиме Артур Ярос. Цей піаніст веде дуже активну оркестру діяльність і виступає у супроводі найвідоміших оркестрів Польщі, зокрема, це такі колективи, як Симфонія Варсовія, Камерний оркестр Польського радіо «Адеус», Сергійський оркестр Польського радіо і телебачення у Кракові. Він виступає практично зі всіма симфонічними оркестрами Польської філармонії. Його майстерність дуже добре знана у Польщі, а також у таких країнах, як Німеччина, Швеція, Данія, Словаччина, Росія, Литва, Латвія, звісно, Україна, Франція, Бельгія, Португалія, Італія, Австрія, Сполучені Штати Америки. Окрім концертної діяльності, Артур Ярос є надзвичайно відомим музично-громадським діячем. Він є директором цілого комплексу державних музичних шкіл імені Рожицького у місті Кельце, а також впродовж 20 років є артистичним директором Міжнародного музичного фестивалю імені Христини Ямос у Буськ-Здрою. І від настільки ж 20 років триває творча співпраця Артура Яроня і камерного оркестру «Віртуози Львова». Сьогодні в рамках 20-річчя святкування історії оркестру «Віртуози Львова» концерт Артура Ярона є особливим, тому що, зважаючи на події, які відбуваються зараз у нас в Україні, музикант вирішив підтримати і своїх друзів-музикантів, і висловити свою підтримку і солідарність зі всім народом України. І сьогоднішній концерт – це є концерт благочинний, і всі кошти зібрані впродовж сьогоднішнього концерту ідуть на підтримку української армії. Музика Джорджа Гершвіна і Каміля Сен-Сан звучатиме впродовж сьогоднішнього вечора, а першого неділі 20-го спеціальний концерт Каміля Сен-Сан. Рік 1867 – це рік початку дружби Каміля Сен-Санса і Антона Рубінштейна. І вже на другий рік Рубінштейн попросив написати Сен-Санса фортепіанний концерт за умови, аби він прозвучав в Парижі, і аби Сен-Санс сам заграв сольну партію, а він, Антон Рубінштейн, міг би продиригувати. Щоб цей концерт прозвучав в цьому залі Плеєй, було замовити, арендувати, і вільне місце було лише рівно через 17 днів від моменту резервації. Стільки, власне, 17 днів Каміль Сен-Санс мав на написання цього знаменитого твору. Чому сперечали не відразу ним захопилися? Визнання до цього концерту прийшло трохи пізніше, але насправді став надзвичайно популярним твором. Каміль Сен-Санс, концерт для фортепіано з оркестром номер 2, опус 22, сольно у трьох частинах. Частини твору «Анданте Сустенуто» перша, «Алегро Скерцанто» друга і фінал «Престо». Диригує Сергій Бурко, соліст Артур Ярос. Польща.
Виключити наш рідну пакету перерва. Відповісти на це питання справді не просто, а може і навпаки, дуже просто, адже він дуже так органічно поєднав у своїй творчості, у своїх композиціях класичну, так звану симфонічну функційні форми, закони, а також джаз, блюз і госпел. І це поєднання дає якісь неймовірні ефекти, тому що музику Гершвіна обожнюють і професіонали, і музиканти, і меломани. Вона є, звичайно, відкритою і демократичною. І це так само, що відвердив у своєму висловленні про Джорджа Гершвіна, знаменитий композитор 20-го століття Дмитрій Шостакович, написав, про що музика Гершвіна, про що вона розповідає? Про простих людей, про їхні радості, про їхні смутки, про їхні кохання, про їхнє життя. І, власне, другий відділ присвячений Джорджу Гершвіну і прозвучить сьогодні його фортепіанний концерт у трьох частинах «Алегро», «Адажіо» і фінал «Алегро» Ачитато. Церемонія Сергій Бурко, соліст Артур Ярон.